Інтернет-магазин Florium пропонує до вашої уваги гібрид кімнатного томату Balcony Yellow, виробник Satimex, Німеччина. Цей сорт підходить для вирощення на відкритому повітрі, в теплицях або оранжереї. Термін дозрівання 70-80 днів після появи сходів. Висота рослини 45-60 см. Плоди типу черрі, жовтого кольору, виключно солодкі. Насіння томату кімнатного оброблене фунгіцидом та повністю підготовлені виробником до висіву і не вимагають додаткової обробки.